поважні та грайційні, однак узимку худорляві та обесилені олені нерідко стають здобичу вовків. Сніг великий, ходити тяжко. Звіра бачили, є таке, є і козята, є і, вверху сніг великий, більше метра. У лісах області можна побачити дерева без кори, вирити сніг аж до землі. Так олені та косулі харчуються. Аби тварини не померли з голоду, єгері ще на світанку вирушають до лісу. Їдуть возами, наповненими харчами. Я надіюся, що звір у нас так успішно перезимує і весною дасть свій приплод. Броду треба вкладати, тому що ми багато з неї хочемо брати, а для того, щоб брати, значить, треба вкладати. І вкладати серйозно. Залишають для оленів і сіль, насичену корисними мікроелементами. Розкладають у лісі і сіно. Все це розміщують на спеціально підготовлених годувальних майданчиках. На тих місцях скупчення їхніх сюди зробили підгодувальні майданчики. І на сьогоднішній день вже є зараз середина лютого, і кожного дня вони йдуть і поїдають кукурудзу, там сіль ставимо, щоб вони мали тюки, сіно в тюках. І кожного вечора, кожного ранку вони йдуть, то й поїдають. Кожного дня вивозимо 8-10 мішків кукурудзи, і на ранок все поїдають. Слава Богу, заради того, що так пішла підгодівля і зберігся звір. Окрім оленів та косуль, мешкають у лісах області кабани, зайці, вовки та лисиці. Однак вони зиму переносять краще за рахунок теплого хутра. Олені ж до єгерів вже звикли. Лісівники ж сприймають доброзичливість диких тварин як своєрідну подяку.